Итак, Папай. Кто кого перелякає? Книга розповіді про привидів. Змішавши все це, чаклунки приготовляють свій чарівний напій. Той, хто його вип'є, опиниться у владі над природних духів. Чи у Блуту немає своєї хати, що він сидить тут? Та горе нещасному, який у це не вірить. Як мені позбутися цього недоростка Папая? На нього буде наведено чари, тож остерігайтеся вечора напередодні. Олів, повір, такого не буває. Це вигадки людей, у яких розігралася фантазія. Вибачте, друзі, але мені давно пора бути в ліжку. Шкода, що тобі вже треба йти, друже. Добраніч, Блуто! Ой-ой-ой. А я вже думав, що ти ніколи не заберешся звідси. Хтось дзвонить у двері. Добрий вечір. Чи тут живе Ойл-Ойл? Таких із тут не існує. Олів, це дурні забобони. Це тобі здається, Олів. Тобі принесу води, Олію. Це вода для тебе, Олію. Дякую. Олію, що тобі зараз треба, щоб потямитись, так це випити холодної води. Я не впізнав тебе без шкіри. У цьому домі з'явився домовик. Папай! Так це ти намагався мене налякати? Забирайся геть! Тепер я можу повернутися до подруги. До побачення, друже. Привіт тобі від страшного довгоносого домовика. Це ти, Блуто? Так, Олів. Я хочу побути з тобою в цей вечір. Так це були вигадки Блуто. Я теж можу запропонувати кілька привидів. Оце те, що треба. Ти можеш не боятися привидів, коли я поруч.
відьми, домовики! Допоможіть! Я не хочу тут залишатися! Папа, ти повернувся! Любов повернулася!